Північна Корея розробила підводний безпілотник, що здатен нести ядерну зброю. Принаймні, про це повідомляють тамтешні медіа та поширюють світлини з морських випробувань. Вони відбулися на східному узбережжі країни. Апарат занурили на глибину понад 100 метрів, де він пробув більше 2 діб. Згодом військові здійснили тестову детонацію неядерного боєзаряду. У медіа лякають, безпілотник може знищити порти та морські ударні групи противника завдяки радіоактивному цунамі. Полігон відвідав і північнокорейський диктатор Кім Чен Ин. Цього разу без своєї улюбленої доньки Джуе. Віднедавна вона часто супроводжує батька під час тестувань ракетного озброєння. На провокації Пхеньян вже відреагували у Сеулі. Президент Південної Кореї Юн Сок Йоль засудив безрозсудні дії сусідки. Політик пообіцяв, що Північна Корея заплатить за них. Північна Корея поступово вдосконалює свою ядерну зброю та робить ракетні провокації з надзвичайною інтенсивністю. Наш уряд і військові докладуть усіх зусиль для обмеження ядерної та ракетної програм Північної Кореї. Ми й надалі співпрацюватимемо у сфері безпеки з нашими союзниками – Сполученими Штатами та Японією. Я подбаю про те, аби Північна Корея заплатила за свої безрозсудні провокації. Спеціально пішов у цей батальйон, щоб раніше за всіх бути у Сватовому. Так, про своє повернення до рідного міста розповідає капелан 111-ї Луганської окремої бригади сил територіальної оборони Дмитро. Сватове нині в окупації, тому доїхати просто так туди не вийде. Про фронтові будні капелана в матеріалі наших колег із сил територіальної оборони Збройних сил України. Це в нас знаходиться каплиця. Тут ми молимося, тут проходиться ранкова молитва, в нас свято, в літургію ми служимо. Благословен Бог назавжди, нині, повсякчас і навіки вічні. Амінь. Це моє таке тимчасове ліжко, це мій захист, каска, аптечка. А я вдіваю його завжди, коли їду на передову до хлопців. От. Навіть собі тут написав, що хрест – мій щит, хрест – моя сила. Тут моє робоче місце, де я вчуся, читаю Святе Письмо, займаюся збиранням коштів на батальйон. У моєму районі 15 священник лише Московського патріархату, і я один. Ну, у мене сильний був тил, дружина мене в цьому підтримувала, це дуже потужна підтримка. Господь Бог і дружина, і ті люди, які для мене стали не громадою, а родиною. Ми всі жили як одна родина. Ми дуже в складному часі. Ми в окупації. Деякі батальйони чи там бригади мають куди прийти. Знаєте, є ротація, коли вони на місяць-два повертаються додому для відновлення сил, а ми цього не маємо. Тому тиждень тут взагалі шумно так було, видно, що вони йшли вперед. Що справа, що зліво, воно звідси летіло туди все. Вони сказали, прийшли ми визволити вас від самих себе, отакі подаруночки присилають нам. Це як ми приїхали і... Все, що ми, і здається, що далеко від нас, так? Але вчасно вам скажу, що хата піднялася і хата опустилася. І все, що вікна, двері ми латали, все треба було наново робити. Оце уламки такі, бачите, які грубі вони. Як вже направлені мені дали вже з воєнкомата сюди. То мене, перш за все, направили в Дніпро на навчання. Тому я проходив навчання по медицині і по тактичному веденню бою. Ну, я опікуюся нашими військовими, так якби волонтер-капелан, з 2014 року. Бо в нас тільки капелани могли бути на Нацгвардії. А тепер у нас з'явилася можливість бути капеланом навіть у кожному батальйоні. Створюючи територіальну оборону це зимою, і в нас створився цей сватівський батальйон. Зараз всі наші побратими розуміють, що нам треба зараз вистояти. Поки наші побратими вчуться на броні працювати, ці всі нюанси, ми це все розуміємо. Але знаєте, хто каже, підтримає, я прикріплю, так? І кожним разом руки все більше болять. І от оце таке відчуття наших тут побратимів, які розуміють, що це треба тримати. І ми знаємо, що це для нашої перемоги, і дуже тяжко. Ми живемо вірою, надією.
На Запоріжжі Служба безпеки України затримала інженера-конструктора підприємства «Мотор Січ». Чоловік передавав ворогу інформацію про українські сили оборони. Зрадника затримали, коли той фотографував будівлі місцевого військового шпиталю та прокуратури. Ще одного поплічника окупантів викрили в передмісті Києва під час його спроб зафільмувати одну з будівель Державної служби з надзвичайних ситуацій. Дані збирали для того, щоб росіяни могли скерувати ракети на українські об'єкти, а також для диверсії у Запорізькій та Київській областях. Під час обшуку слідчі виявили в телефонах зрадників листування із російськими спецслужбами. Суд заарештував активи дружини Медведчука Оксани Марченко на суму понад 440 мільйонів гривень. Зокрема, йдеться про акції електрометалургійного заводу «Дніпроспецсталь» імені Кузьміна в Запоріжжі. За даними СБУ, ними Марченко володіє через три офшорні компанії. Підприємство стратегічно важливе, бо спеціалізується на промисловому виробництві майже тисячі видів сталі та металовиробів. Завдяки арешту активів їх не можна буде перереєструвати на підставних осіб, а в подальшому це дасть змогу передати акції на користь України. Нагадаю, наприкінці лютого суд заарештував майно дружини Медведчука на понад 5,5 мільярдів гривень. За матеріалами Служби безпеки її підозрюють у фінансуванні російських окупаційних угрупувань. Розслідування триває. Незадовго до повномасштабного вторгнення Оксана Марченко виїхала з України, а її чоловіка Віктора Медведчука підозрюють у державній зраді. Обираємо громадську антикорупційну раду при Міністерстві оборони. В Україні триває голосування за кандидатів. Така рада є постійним дорадчим органом. Її створили, щоб контролювати, чи немає корупції в Міноборони. Від 8 ранку до 20 вечора триває голосування за кандидатів. За результатами оберуть 15 членів ради. Працюватимуть вони один рік. Голосування триває онлайн. Перейти на нього можна з офіційної сторінки Міністерства оборони України. За 30 тисяч доларів намагалася продати 11-місячну дитину жителька Волині. Під час передачі хлопчика в обмін на гроші правоохоронці затримали 26-річну жінку. Вона зізналася, що дитина не її, а подруги, яка народила сина вдома без допомоги лікарів. Поліція передала хлопчика в один із медичних закладів Луцька. Продавчині оголосили підозру за статтею «Торгівля людьми». Їй загрожує до 15 років позбавлення волі. Також правоохоронці обирають запобіжний захід матері дитини. 26-річна жителька Луцька піклувалася про небажаного сина своєї 23-річної подружки. Дитина народилася у квітні минулого року і одразу після народження вирішила його продати. Зараз вирішується питання про обрання жінці запобіжного заходу. Так само вирішується питання і про кваліфікацію дій горе-матері. Комендантську годину в Київській області скоротять. Як інформує військова адміністрація, від цієї неділі комендантська година в передмісті столиці триватиме від опівночі до 5 години ранку. Автобусні маршрути області працюватимуть довше – на годину зранку і на 30 хвилин увечері. Нова бавовна на Росії під Єкатеринбургом палає завод із приміщення. Довелося евакуювати більше як 100 московитів. Як повідомляють російські надзвичайники, пожежа охопила територію площею у 3 тисячі квадратних метрів. Горить цех науково-виробничого комплексу із виготовлення лакофарбових матеріалів. Компанія співпрацює, зокрема, із «Газпромом», «Роснефтю» і «Роскосмосом». Як зазначають кремлівські екстрені служби, приборкати пожежу важко, адже є ризики, що вогонь перекинеться на склад із легкозаймистими рідинами. Це всі повідомлення станом на цю годину. Залишайтеся з 5-м і незабаром зустрінемося у інформаційному марафоні.